Привіт. Дуже приємно сьогодні виступати перед вами на цьому червоному килимі, який 6 років тому, стоячи на колінах, під час підготовки конференції TEDx Київ, я вирізав власними руками. Мене звати Тарас, і я, мабуть, сама лінива людина в цьому залі. Є сенс запитати, чому я стою на сцені і хто мене взагалі сюди випустив. Але ви чудово знаєте, що лінь – це рушій прогресу. І моє внутрішнє бажання нічого не робити спонукає мене працювати все більше і більше. Бо я, як і більшість з вас, хочу добре жити. Я хочу мати велику автівку, хочу подорожувати по світу. І ви мені скажете, працюй багато. А я вам відповім, не хочу багато. Серйозно? Невже ви вважаєте, якщо ви будете працювати багато, ви отримаєте те, що ви хочете? Можливо, припустимо. Можливо, ви знаєте таку модель, коли у вас є мрія, і ваша мамця сказала вам, якщо ти будеш працювати багато-багато, то вона колись та стане реальністю. Але мамця не сказала вам головного. Мамця не сказала вам про ефективність. Ефективність, яка робить речі реальними. А щоб стати ефективним, варто почати задавати собі правильні питання. Легкі відповіді на правильні питання змушують нас жити життям, якого ми не хочемо. Мене кілька разів хотіли вигнати зі школи. Рідний КНЕУ я закінчив чудом. І здавалося, це настільки схожі між собою факапи, але вони мають кардинально різні причини. Тому Тарасу можна було б порадити слухати розумних людей, такі, як виступали переді мною і після мене будуть виступати, або читати хороші книжки, або банально взятися за голову. Але правда полягала в тому, що ніхто не пояснив мені про наслідки рішень, які я приймаю. Бо дуже просто лежати на дивані, гортати стрічку в Фейсбуку і мріяти про красиве життя колись десь там. Але це все прості рішення. Зайва вага та розуміння того, що твоє життя не змінюється на краще, дасть вам зрозуміти, що вони не є правильними. Бо правильні рішення ніколи не бувають простими. Не завжди вас змушують виходити за рамки. Не змушують робити те, чого вони робили досі. Але вони дадуть вам те, чого ви не маєте сьогодні. І повертаючись до історії щодо школи, це було простим рішенням, коли я не хотів взагалі напрягатися. У випадку з КНЕУ це було важке і неприємне рішення для мене отримати диплом будь-якою ціною, при цьому максимум розвиваючи себе як спеціаліст на практиці. Зовні легкі та правильні рішення можуть виглядати однаково приємними, але тільки погляд у перспективу можуть показати вам, які наслідки вони приведуть вам в життя. Тому наступного разу, коли ви будете вагатись, задайте собі питання. Ви хочете зробити це легко чи правильно? Спасибі.